Скандинавська ходьба швидко набуває популярності як серед зрілого населення, так і серед молоді. Як саме потрібно ходити? Зараз запитаємо у гостя, яка вже є у нашій студії. Отож, Юлія Орнанджі, інструкторка зі скандинавської ходьби, переможниця змагань зі скандинавської ходьби і представниця оргкомітету з питань скандинавської ходьби. І я думаю, що ми сьогодні все дізнаємось про цей вид спорту, адже справді скандинавська ходьба допомагає людині зосередитись, а в деяких випадках навіть відпочити від того страшного ритму, в якому ми з вами всі опинилися. Отож, що ж таке скандинавська ходьба і наскільки вона є зараз популярною серед молоді? Скандинавская ходьба – это ходьба, да? И особенность этой ходьбы в том, что мы используем специальные тренажеры. Это палки для скандинавской ходьбы. У них есть специальное крепление, благодаря которому спортсмен переносит нагрузку и может включить в работу большее количество мышц. Поэтому скандинавская ходьба становится такой популярной из-за своей доступности, потому что, по сути, открытый воздух, і скандинавські палки – це все для того, щоб займатися цим видом. Якраз ви принесли з собою, так? Да. Ці палиці, вони різних розмірів та різна висота. Це що, розраховано на зріст людини? Чи да, на що? Все вірно. Вони зараз в складному стані. Вони бувають телескопічні, буває конструкція моно, виставляються вони по росту, по формулі. 0,68 умножається на рост чоловіка в сантиметрах. И каждому очень важно подобрать палки нужной длины. Я взяла эти, такие яркие, красивые, детские, потому что моя дочка занимается и тоже занимает призовые места в соревнованиях. Это мои взрослые. Здесь крепление телескопическое, внешнее крепление, а здесь внутреннее. То есть они бывают абсолютно разные. Разные фирмы производителей, как бюджетные, так и дорогие. Все зависит от требуемого качества к соревнованию это или обычной тренировке. Ось тут я бачу трошки вже стерті. Ну, тобто, якраз дивимо, що тут такий низ спеціально зафіксований, прорезинений, щоб, мабуть, не слизькими вони були, трималися. Это колпачки, это защитные колпачки. Они одеваются тогда, когда мы ходим по асфальту. Снимать можно, да. Так их? Ага. А здесь, если у нас мягкий грунт, для того, чтобы не скользить, острый наконечник. В лесу можно тоже ходить, так? Можно. Зняти, можно снять, так? Да, можно спробовать, как это делается. Да. Ну, просто уже интересно. А, вот видим, что тут такая на конце выемка, так? И она достаточно мощна. Она может остаться у грунта. Ну і, звичайно ж, легко потім знімається, так, тому що тут є ще таке от кільце, і до цього кільця теж це все придумано. Ми бачимо, що скільки таких різних пристосувань для того, щоб можна було займатися таким видом спорту. Але ж раніше ми не знали про це. Ми думали, що можна просто ходити, ходили і все, і не використовували. Тобто лижі, там, що у нас просто бігати можна було, так, але ось спали. Це прийшло зовсім недавно до нас. Оно официально заявлено, что еще в 30-е годы тренер, благодаря которому мы знаем о скандинавской ходьбе, по лыжному спорту, для того, чтобы его спортсмены в межсезонье не скучали, он начал заниматься с лыжными палками без лыж. Выглядело это забавно, но тем не менее он оказался такой продвинутый и экспериментально доказал, что есть эффективность таких тренировок. Его публикации были в 1974 году, то есть он мало того, что показал нам, что это возможно, он сделал большое дело, это выпустил ряд публикаций, что ребята, это здорово, этим можно заниматься. И теперь мы имеем такой вид спорта, как скандинавская ходьба. Я так и подумала, что такие с лыжами еще связаны, потому что справді вони дуже схожі на лижні. Корінь єдиний, да. Так само виглядають. Да, но есть одно отличие, которое очень важное. В лыжных палках нет темляка, там петля. А в скандинавских палках темляк для того, чтобы при правильной технике палка оставалась зафиксирована на руке, даже если мы ее не держим. А як це все вдягається? Ви вдягаєте і палець залишаєте, так? Да, одягається як перчатка, то есть есть для большого пальца зеленее. И вот так вот красиво выглядит. Для того, чтобы было удобно, оно отстегивается. И вот такие вот мы красивые, стильные, ходим по лесу.
Угу, так, а як проходять змагання взагалі? Це ж треба не просто ходити, треба ще готуватися до змагань. Тобто є якісь нормативи? Хто як проходить? Це ж, мабуть, випрацьовується широкий крок? Так? Хто ширше, хто далі пройде? Да, техніка є, і техніка має бути правильна. І зараз, з учетом того, що рівень соревнований росте, і требування к правильной техніки тоже растет. И сейчас уже, наверное, недостаточно посмотреть просто ролик в интернете, правильно пойти и занять призовые места. Судьи отслеживают правильную технику, правильную амплитуду движения руки, насколько качественно и правильно спортсмен выполняет все условия техники. И... Но главное – это использовать именно палки для скандинавской ходьбы. То есть трекинговые палки лыжные, они не могут использоваться в соревнованиях. Ну, если нет таких у вас палец, а вам так хочется заниматься, что швабра не подойдет, например, открутить низ? Нет. В дома не можно походить так? Нет, это не будет техника скандинавской ходьбы, это будет нарушение. Вы можете взять палки, вы можете идти в любом случае. Да, обязательно. Просто вы не сможете занять призовые места на хороших соревнованиях. Звичайно, звичайно. Да? Там же люди вже знають, як правильно ходити. Ось що найголовніше для спортсмена і вже для не новачка, для того, хто вже в змаганнях хоче перемагати, ось так як ви, наприклад, ви дійшли до якогось рівня. Отож, як? На що ви робите такий акцент найбільший? Тренувальні. Це що? Що саме ви тренуєте? Є спеціальні упражнення, підводящі упражнення, які виконуються для того, щоб техніка була максимально якісною, максимально ефективною, щоб, використовуючи свої ресурси, йти максимально красиво, з високою скоростю. А, ще й гарно треба йти, не просто так йти. Так, тобто є соревновання, які відслежують іменно качество виконання техніки скандинавської ходьби. Є соревновання на скорость, но при этом все равно вы должны знать правильную технику и ее выполнять, иначе судьи снимут баллы. Так, а це так м'язи, мабуть, розвинені у вас, усі м'язи, які потрібні, 90%, так? Да. Ну, що саме розвиває скандинавська ходьба? От розкажіть тим глядачам, які ще не знають, які ще тільки думають, займатися нам цим видом спорту, чи може побігати краще? Скандинавська ходьба, чим хороша, що використовується до 90% мышц. От зараз ми бачимо, як ходять, оце называется уже гарна ходьба, правильно? Да, и девочки красивые, молодые, ходят они правильно. То есть, если посмотреть на картинку, то мы четко видим, что девочки переносят свой вес на палку и отталкиваются. То есть, включаются в работу не только мышцы ног, но и включаются в работу руки и плечевой пояс. Не работают только уши. Да? Если занимается бегом, то у нас верх, как правило, статичен. Для баланса движения рук есть. Когда мы катаемся на велосипеде, мы опять же зафиксировали корпус, работают ноги. Когда мы занимаемся скандинавской ходьбой, мы включаем в работу весь корпус. То есть корпус, ноги, работает все. Поэтому... Ну так, ми побачили вже переваги, так, що тут включені всі м'язи, і ось таким чином бачимо, що і молодь може займатися цим видом спорту, і люди вже похилого віку. До речі, кажуть, що навіть люди з травмами, вони теж можуть займатися скандинавською ходьбою. Все вірно. Скандинавська ходьба, вона виконує багато функцій, і є різні види, точніше, різні цілі, які ми хочемо досягти. Скандинавська ходьба отлично працює в реабілітації і в санаториях, центрах реабилитации, и ее используют как вид активной деятельности физической. А для спортсменов это отличный способ выработать выносливость. Есть четырехкратная чемпионка по триатлону. И она, когда была беременная, решила для того, чтобы не терять форму, заняться скандинавской ходьбой. И настолько ей полюбился этот вид спорта, что даже сейчас, после тяжелых соревнований, для восстановления она использует скандинавскую ходьбу.
Угу. А тобто це взагалі вид спорту, який відомий в інших країнах, мабуть, трошки більше, так? Да, да. От скандинавські країни, вони також використовують, чи звідки все пішло? Чому така назва? Да, то есть получается Nordic Working, это оригинальное название, то есть, как мы сказали, с Финляндии к нам зашел этот вид спорта, но в Украине он начал активно набирать обороты. И что сейчас очень импонирует, так как скандинавская ходьба доступна, то начинают скандинавской ходьбой заниматься не только люди взрослые, но и люди молодые. Если они по какой-то причине не хотят бегать, но хотят заниматься спортом, то для них это есть отличная альтернатива. А вот вы бегали спочатку, а потом стали уже с палками скандинавскими? Если честно, то да, я не могу сказать, что я бегала профессионально, мне просто очень нравилось выбегать, нравилась эта фаза полета, когда ты тренируешься, но как-то в один прекрасный момент, как случается, увы, травма колена ограничила меня по возможности. Я не могу сказать, что я не прям лежачая, но бегать мне было трудно, больно. И в качестве абсолютной шутки я сказала своим друзьям, что значит, мы будем заниматься скандинавской ходьбой. И они меня поддержали в этой инициативе. И так, шаг за шагом, я открыла для себя скандинавскую ходьбу в контексте не только реабилитации, но и спорта, потому что действительно круто работают мышцы, и мне интересен соревновательный аспект, мне интересно принимать участие, мне интересно популяризировать. Ну, вы спортсменка, справді, вам мало просто ходить, вам треба ще для чогось це робити, щоб була мета, так? Ну, для кожної людини такої вольової треба, щоб був кінцевий результат, і треба до чогось йти. Звичайно, що якщо є змагання, от які змагання у нас є в Україні, в світі взагалі, чи можуть наші спортсмени побувати в інших країнах, так, і показати свою майстерність, і взагалі, як у вас зараз цим склалося? Скандинавская ходьба зашла у нас в Украину, и уже много есть соревнований, чемпионатов, кубков, как областных, так и всеукраинских. И мы можем принимать в них активное участие. В Европе соревнования на более высоком уровне. Точнее, они раньше их начали проводить, и у них больше опыта. Поэтому нам интересно ездить. Вот совсем скоро будет соревнование в Польше. И... Ну, ось ми бачимо зараз, це ж люди ж після змагань вже отримали тут результат, так? Це фото триатлон, дівчинки-триатлонки, яка була чемпіонкою 4 рази, яка займається скандинавською ходьбою. Вона є приміром того, що скандинавська ходьба може використовуватися в професіональному спорті. Це та історія, яка взагалі надихнула багатьох, так, займатися? Так, це соревнування, які будуть в Польщі зовсім скоро. В Європі дуже цікава практика. Они добавляют скандинавскую ходьбу как дистанцию на уже ранее давно известные беговые марафоны, дистанции, трейловые забеги. Вот в Польше открыта дистанция для скандинавской ходьбы 5 километров. Очень красиво, если мы дальше посмотрим фотографии. Это Стар Днепро организовывал марафон. Еще у нас есть фотографии. Да, это Франция. В Франции открыто 25 километров, по-моему, они открыли дистанцию, или 16 километров, или 25 для скандинавской ходьбы по горной местности. Мне кажется, мечта каждого спортсмена, кто занимается... Это целый день ходить, чи як, взагалі? Нет, спортсмены ходят довольно быстро. За сколько можно пройти вот такие 16 километров с палицами скандинавскими? 16 километров при высокой скорости, ну... Я думаю, 2 часа точно. 2 години? Да. Так вам не треба транспорт. У вас є скандинавські палиці. Ви можете дійти куди хочеш. Юль, ну тут зараз ми теж бачимо різні варіанти чемпіонатів. Це наше соревнування вже в Україні, в Києві, в Дніпропетровську. Вони носять як професіональний характер, який... Именно готовимся на результат и с профессиональными судьями идем и побеждаем. Так и фановую цель, то есть показать, что ребята, нас не ограничивают ничего, все зависит от нашего желания.
И у нас есть возможность, присоединяйтесь. Да. Так, ну і там ще останній такий буде забіг, так, це вже буде присвячено до Дня Святого Миколая, так, і трошки про нього ще дуже-дуже, ось це буде називатись, він да. Старт Дніпро. Це забіг Миколайчиків, це такий чудовий забіг, трошки є вже волшебства і магії, тому що, во-первых, ми закриваємо біговий сезон, і що унікально в цьому забігі, то, что впервые в рамках бегового забега мы планируем открыть дистанцию для скандинавской ходьбы. И этот забег благотворительный, он, его цель – собрать средства тем, кто очень нуждается в этом. И теперь не только можно бегать во благо, но и ходить будет во благо. Мы очень хотим показать Днепру всі можливості скандинавської ходьби. Ну, все-таки буде, да. Юль. Ви справді, було багато красиво. Ви справді зробили все для того, щоб люди приєднувалися до вас. Ну, от саме з такою енергією, от з таким запалом це можна зробити, бо лише люди, які можуть підняти не лише себе, а і інших, і багатьох людей, вони здатні зробити ось такі дива, про які тільки ми можемо мріяти. Так, я так думаю, що шлях починається, але шлях починається у вас дуже добре, з низького старту, як то кажуть. Тому дякуємо вам, дякую, що ви прийшли до нашої студії, поговорили ми про скандинавську ходьбу, справді зрозуміли, наскільки це корисно для організму, і я думаю, що бажаючих буде багато приєднатися, особливо серед молоді, бо чомусь ми думали раніше, що це так більше для реабілітації, для тих, хто не може, а тепер ми зрозуміли, що це справді так добре для організму. І діти можуть займатися, дорослі, і молодь. І тому так думаємо, що все у нас вийде. Юлія Арненджі була сьогодні в нашій студії. Ось таким гарним настроєм завершуємо нашу сьогоднішню програму. Хочеться, щоб цей настрій теж передався вам. Отож, не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий», а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.